У зв'язку із систематичними провокаціями бойовиків та загостренням ситуації на сході України тернопільський склад допомоги воїнам АТО розконсервував потужності та працює у звичайному режимі. Сьогодні в район Авдіївки волонтери передали буржуйки, теплий одяг та продукти харчування. Гуманітарну допомогу для Авдіївки збирають по всій Україні. Місцеві жителі потребують теплих речей, продуктів і ліків, повідомляють зі Сходу. Приєднуються до збору найнеобхіднішого і тернопільські волонтери. Перша партія з тих речей, які були виготовлені вже раніше, сьогодні відправляється на передову. По факту ми повністю відновлюємо свою роботу. Зараз йде заготовка заліза, це безпосередньо по таких речах, як їжак, кошки і засоби для зняття розтяжок. Сьогодні йдуть перша партія, якщо ви побачите, це є устілки взуття, вони були перекладені свого часу тютюном, щоб їх не брала міль. От зараз хлопці так повичищають і вже можна спокійно взувати взуття, йде. Перша партія, десь порядка 300 устілок, сьогодні відправляємо. То ж саме дітки нашого Тернополя, садочку номер 35, оперативно зібрали чаї і декілька ящиків звичайного чаю передаємо також туди. На численні замовлення тернопільські волонтери відновлюють виготовлення буржуйок. Прилади обігріву вже навчились прилаштовувати під різні умови. Буржуйки класифікують за призначенням. Є палаточного типу, стаціонарні, обладнані інструментами для сушіння одягу та приготування їжі. Ми маємо заготовки, маємо різні види. Види, які нам замовляють, такі ми виробляємо. Ну, є палаточного типу. З підігрівами. Це теж палаточного типу, але це вже буржуйки для просушки подачі, взуття. Складається і для подальшого закріплення на БТР, для переміщення, для зручності. Є ще стаціонарні робимо. Ну, вони відносно стаціонарні, бо це великі вони, але вже на більшу площу. Зараз на даний момент 5 штук передати і, здається, 20 штук десь завтра, післязавтра має їхати. От, тобто по заявкам. Ми можемо всі їх відправити. Ну, є обмеження в грузі і в місті, щоб брати. Такі печі-буржуйки можуть обігрівати будь-яке приміщення і працюють на всьому, що горить, кажуть волонтери. Наразі активісти просять тернополян приносити на склад, що на вулиці Дністрянського, 10, будь-який металобрухт. Бо в Авдіївці і далі люди живуть без світла і тепла. Тому потрібні буржуйки, свічки, генератори та теплі речі.